У міській раді привітали переможців проєкту громадського бюджету. Цього року їх 35. До прикладу, у 2018-му було лише 14. Для реалізації задумів виділили 25 мільйонів гривень. Всі кошти будуть направлені у відповідні департаменти, які виконуватимуть проєкти. Завдяки таким енергійним, небайдужим громадянам, як ви, дійсно наше місто досягло значних результатів у соціально-економічному розвитку країни. Зі 160 поданих проєктів до голосування допустили 116. Переможців розділили на бюджетні, лікарні, школи, садочки та громадські, фестивалі, зелені зони, парки. Серед цьогорічних переможців Павло Царук. Він подав 4 проєкти, з них перемогло 2. Каже, що очікував на перемогу, адже доклав максимум зусиль до розробки плану. Один в категорії малий громадський, інший в категорії малий бюджетний проєкт. Це два різні проєкти. Один на території 22-ї школи по покращенню, по оновленню баскетбольного майданчика, також зі встановленням столу для гри на настільний теніс, вуличного столу. А інший проєкт – це проєкт по створенню міні-скейт-парку для дітей, так як в нашому мікрорайоні, там, де я проживаю, взагалі немає території відпочинку для дітей старше 5 років, немає ні скверу, ні парку тощо. Олексій Дубовий розповідає, що цього року було багато проєктів, які розроблені для комфортного проживання черкасців та розвитку туризму у місті. Багато і дитячих спортивних майданчиків перемогло, зелені зони, але є такі чудові проєкти, той же економічний форум OpenBiz, тобто це для розвитку і економіки міста в тому числі. Це чудовий проєкт «Центр сортування сміття 5R». Ми зараз повинні, давним-давно вже були задумуватись над цим, і зараз завдяки авторам цього проєкту ми зможемо навчити громаду міста сортувати сміття і правильно поводитись з сміттям. Перемогу також здобули учасники ротарі-клубу в місті. За ініціативи членкині клубу Катерини Каск вони подали на громадський бюджет Черкас навчально-сортувальний центр 5R. Клубом була розроблена стратегічна кампанія з упровадження проєкту, яка завершилася перемогою. Ініціаторка розповідає, що ідея з'явилася давно, коли усвідомила масштаби забруднення екосистеми. Ідея прийшла роки 2 чи 3 назад. По телевізору був День екології, і там запитали, скільки користуєшся колючками ти. І я вирішила цілий рік збирати колючки. Багато людей насправді цікавляться цією темою, але вони не знають, що треба робити і куди потім це дівати. Тому суть проєкту в тому, щоб допомогти людям розібратися з цими питаннями. Зі слів директорки клубу, учасники організації – це люди, які є професіоналами у різних сферах життя. Окрім того, вони були впевнені у перемозі, адже доклали багато зусиль для того, щоб просунути, візуалізувати та втілити проєкт. Поділилась пані Марина і планами на майбутнє. Стосовно подальших наших дій і участі клубу, вчора ми підписали з міською радою меморандум про співпрацю між нашим клубом і Черкаською міською радою стосовно співпраці в сфері навчання, навчальної компоненти, тому що департамент ЖКХ його буде реалізовувати, але там ще є така компонента, як навчання, і ми готові клубом взяти на себе цю задачу, виконати її, тому що в нас є на це бажання, в нас є на це ресурс, можливості. Проєкти, які набрали недостатню кількість голосів, не залишаться без уваги, наголосив міський голова. Адже це гідні та потрібні розробки ініціативних та небайдужих містян. Надзвичайно є цікаві проєкти, які стали переможцями. А ті проєкти, які не набрали достатньої кількості голосів, я впевнений, що в тому числі наше фінансове управління, департамент житлово-комунального господарства, департамент архітектури та будівництва, ми візьмемо ці проєкти і спробуємо їх включити все-таки до бюджету розвитку на наступний рік. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».